Низьким поклоном вас вітаємо, дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час, хай Бог вас ще тут нагородить. Здоров'я, щастя вам не щадіть, на Божій мірі працю вашу, нехай Господь вас ловить. Це правду, і переподобні твої певне радітимуть, завжди нині повся час і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Архірей твої, Господи, задягнуться в правду, і переподобні твої певне радітимуть, завжди нині повся час і на віки вічні. Нас і очисти нас від всякої сфери, і спасибі за душі наші. Особливим носієм Божого милосердя. Ми всі єднаємося навкруг цих жестів, які відбуваються на свято Миколая. Який це жест? Це жест дарунку. Дар. І це є дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що це є дар. І властиво, що все в нашому житті є дар. І це свято Святого Миколая, яке є дитячим святом, властиво для нас є святом прийняття царства, входження в нього. Якщо ми лише зупинимося на традиції нашого народу, якщо ми зупинимося лише на дарунках, в повній з благодаті і дару того свята. Бо Господь хоче вам, нам, мені і тобі. Як ти на ім'я? Олекса. Господь хоче, щоб ти з ним жив вічно. Скільки тобі років? 8 років. Дай Боже, тобі ще буде 100 років жити у цьому світі. То тяжко уявити тебе. Але Господь хоче, щоб ти був з ним завжди. І він сьогодні дає тобі, і мамі, і всім нам слово свого спасіння. Якщо ми можемо жити у вдячності за дари, ми вже багато чого розуміємо про Боже царство. Це є значення свята Миколая. Подумаємо сьогодні. Чи не відкрити новий рік Божих дарів? А саме, відкрити те, що Бог є милосердний і щедрий зі мною, що секунду.